Тато – це, перш за все, підтримка, захист, напевно, віра в щось стабільне. Чи як нашого тата звати? Ваня. Ваня нашого тата звати. Наш тато – дуже хороший тато, дуже багато часу приділяє доньці, грається з нею, доглядає за нею, навіть хвостики їй робить. Любимо нашого тата. Це сама головна людина в житті. Я його дуже люблю, хоча він зараз далеко, але ну для мене він дуже важливий. Мені це родна людина, що дуже мене любить, і я теж його люблю. Тато для мене дуже близька людина, дуже рідна людина. Тому ми зараз оберігаємо нашого тата, тата наших дітей. Дякую, що вони є у нас. Ну, я пам'ятаю, як дуже, коли я була маленькою, то батько завжди водив у мене всякі там подруги, щоб він працював був за кордоном, і він завжди водив у мене на море. І це було дуже приємно було з його боку. Я назавжди це запам'ятаю. Ну, найтепліший спогад – це, напевно, те, коли ми, і тато, і мама, ми ходили на пікнік з сім'єю, і сестри теж. І ми гуляли. Рідна людина, людина, яку я люблю, людина, яка мене виховала. Ну і багато іншого. Коли він мене вчив кататися на роликах, а це було дуже весело. Я падав, а він мене піднімав. Він завжди привозив щось таке цікавеньке. І колись привіз мені папугу. Дуже гарні спогади дитинства. Я їх пам'ятаю і люблю. А я своєму татові вдячна взагалі за своє дитинство, за все. Він завжди старався мені дати все найкраще. Все, що я хотіла, все завжди в мене було. І це дуже класно. Для мене він взірець батьківської любові, взірець того самого дорогого, світлого, що було в моєму житті. Я б хотіла, щоб кожна людина мала такого батька, якого мала я. Батько – це насправді дуже-дуже важливо для кожного з нас. І шкода, що зараз багато діточок чекають своїх татів з війни, хтось втратив. Це непоправно, це дуже-дуже важко. І можуть пам'ятати тільки те, що їх батько колись любив і підтримував. Тато – це для мене найрідніша людина. Я знаю, що він мене дуже сильно любить. Він дуже багато мені уваги приділяє, він все робить для мене. Я дуже його сильно люблю, бо це тато.